Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді ось така ось сувенірна медаль. Конституційний суд України. 25 років. Тираж у даній монети у нас 10 тисяч штук. Ось, забрав сьогодні в Ощадбанку, правда, її тільки одну сьогодні забрав. Других монет і моїх замовлень ще не було в наявності. Ось така ось гарна монета, зображення Конституційний суд України 2021 року. Ось така ось гарна-гарна медаль. Що я хотів цікаве, може мені в коментарях напишуть люди, я її забрав, здається, по ціні 55 гривень за цю медаль, але по каталогу Максима Загреби, всі його хвалять, дуже цікавий, видання він дуже 18-те. Київ 2022 рік, так? Тобто не старий каталог матки флористики. Так, от переходжу на останню, в принципі, з останніх сторінок даного каталогу і знаходжу тут ось такий запис. Конституційний суд України, 25 років. Гурт гладкий, все є, в принципі, є тираж 10 тисяч штук, ціна 1000 гривень. Цікаво. Я даже не знаю, що можна сказати. Які там знатоки мене дивляться, побачать дане відео, прошу в коментарях написати. Все-таки цікаво, скільки ж коштує дана медаль. Ось, зараз ми переключимося на сайт Violity. Мені було цікаво подивитися, скільки ж є люди. Зараз разом з вами глянемо. Не перемикайтеся. І так, друзі, продовжуємо наше відео. Перейшов я на сайт Violity. І ось, бачите, пошук по запиту Конституційний суд України. В активних у нас немає проданих ось такі ось ціни, тобто 12.12.2021 року ціна була продана за 75, за 55 гривень, тобто, ну тут вже загальне число, ви бачите, по якій ціні Загреба видає на ціну 1000 гривень. Дуже цікавий у нас момент з цією медаллю. Мені дуже цікаво. Раді цікавості виставлю дану медаль на цьому ж самому аукціоні ціною 1000 гривень і побачу, що ж буде цікаво. Хтось її купить, не купить. Для мене, в принципі, я не колекціоную медалі, але так замовляю через онлайн замовлення. Так що буде цікаво, якщо ця монетка медаль продасться за 1000 гривень, чому я дуже сумніваюсь. Ось, якщо вона продасться, то я знову відео і покажу. Всім дякую за увагу, ось таке ось коротеньке відео з даною медалькою. Прошу, напишіть в коментарі, хто там. Монетка не срібна. Медаль не срібна, нічого написів на горді нема. Нема ніяких написів. Ось, можливо, вона стоїть 1000 гривень, неможливо, навіть не знаю. Ось такий ось цікавий в мене мітив ось таку цікаву студентів. Всім дякую за увагу, прошу поставити лайки, пишіть коментарі.
дуже цікаво було почути вашу думку насчет даної медалі. Всім дякую, до побачення.